Теплий та без істотних опадів. На Закарпатті другий тиждень квітня буде малохмарним. Денні температури повітря коливатимуться в межах 19-24 градусів. Нічні – 6-12 градусів із позначкою «плюс». У горах температура нижча – вдень до 16, вночі – плюс 6, плюс 11. Взагалі фактично без опадів. Тільки вдень і вночі 10-11 квітня подекуди може випадати слабкий короткочасний дощ. Починаючи з 15 квітня, там вже є більша ймовірність того, що будуть дощі. Із небезпечних явищ у нас вночі та вранці подекуди будуть спостерігатися тумани. Це, як правило, гірська частина території. А так погода просто прекрасна і чудова погода як для весни.